Наразі почастішали пориви в системі водопостачання нашого міста. Такі неприємності приносять споживачам неабиякі незручності. З чим це пов'язано? Зі зношеними трубами, з частим відключенням електроенергії чи, можливо, з великою кількістю опадів, які випали цьогоріч? Розставання снігу, відповідно, впливатиме нам на водовідведення, але наші системи справляються, і перед цим було вже розставання, тобто системи справляться із водовідведенням. Все буде добре, і пориви, на жаль, є, і щодня у нас по 2-3 пориви відбувається. І в зв'язку з відключенням електроенергії це один з головних факторів. Ну і з другої сторони ще теж фактор той, що, вибачте, трубам вже понад 50-60 років. Вони ж не можуть бути вічно лежати в землі. Але підприємство працює, аварійні бригади працюють цілодобово. Я думаю, люди це бачили в місті, тому що зразу реагуємо. Так, є незадоволені, тому що виникають різні нюанси. Бо люди живі. У мене люди, вони сьогодні до ночі колупають, на другий день частина хворіють. Вони такі самі люди, як і всі. Ми, тобто, і всі, як будь-яка людина. До цього треба з розумінням відноситися. І коли сьогодні ескаватор вже, правда, почав не може колупнути землю, а хлопці вручну пробують її роздовбати, то ви повинні розуміти, наскільки це тяжкий труд. Але хлопці справляються, робота робиться. Готуємося вже до весни, місто буде з водою, але хочу наголосити, що оплата, облік води – це є головне, що вимагається від жителів міста. Тому що таких поливань, як в минулому році, як в позаминулому році, городів, всього, ми не допустимо. Зразу наперед говорю, можете на мене поливати мене брудом, як хочете, але цього не буде. Зараз будуть по вулицях встановлюватися крани, щоб максимально можна було вулиці відключати від водопостачання. Зараз розглядаються варіанти щодо встановлення лічильників на вулиці. Тобто, люди добрі, давайте або платити, або сидіть без води. Ну, сидіти без води ми не будемо, але не може так бути, якщо вулиця звітується, що вона бере за місяць у сутки 2,5 куба офіційно, ну то ці 2,5 куба ми забезпечимо. Да можна навіть 4 куба, ну не будемо давати у сутки 50 кубів на цю вулицю, які вона буде використовувати не проплачуючи. Це стосується будинку, стосується всім. Тобто ми самі повинні розуміти, що щоб поміняти ту трубу, чи той хомут поставити, його треба за щось купити. У нас і так, завдячуючи міській раді, де сьогодні дотується різниця в тарифах, сьогодні значну суму коштів з бюджету йде на підтримку підприємства. Це правильно чи неправильно? Я рахую, це неправильно, тому що ці кошти, які сьогодні підтримується підприємство, можна було використати, зробити якусь дорогу, щось зробити для громади. Але вимушена міська рада, депутати підтримувати підприємство, тому що люди не хочуть сплачувати за воду, не хочуть обліковувати воду, не хочуть ставити лічильники. Давайте якось повертатися вже до об'єктивної роботи. Давайте або обліковуємо і платимо, і потім вимагаємо якість води, вимагаємо інші варіанти, або просто не кажемо потім, чого ми без води. Тому що не може так бути вічно, зрозумійте ви правильно. Не можна поливати сутками і за це не платити. Не можна користуватися каналізаційними стоками і за це не платити. Тому що працюють люди, працюють насоси, працює все, і це все треба зробити комусь. На сьогоднішній день у нас найнижчий облік води в Київській області. І в нас найвищий тариф в Київській області. Ну цей облік води найнижчий виник не сьогодні, не вчора, не позавчора, не рік назад, не 2, не 3 роки назад. У нас на сьогодні облік води, близько 30% це облік води і близько 25% облік стічних вод. Тобто 70% води, які подається на місто, вони не то, що не оплачуються, вони навіть не обліковані. 75% каналізації, які викачуються, вони не то, що не оплачуються, вони навіть не обліковані. Якщо б ми сьогодні вийшли хоча б на 70% обліку води каналізації, у нас і тариф був би менший, і підприємство було більш-менш самозабезпечене. І, може, б люди отримали хоч би якусь заробітну плату більш-менш достойну. Тому що сьогодні люди, які працюють сутками, вибачте, у цьому дерьмі, скажімо так, у справжньому, і отримують там по 11 тисяч гривень заробітної плати, ну, будь ласка, в мене є вакансії. Хто бажаючий, будь ласка, я запрошую на роботу. Будь ласка.